У столиці націоналісти зірвали марш активістів ЛГБТ. Дійшло навіть до бійок, нападів на журналістів та застосування проти учасників сльозогінного газу. Руслан Смещук розкаже, що саме сталося. Все почалося з того, що націоналісти та радикали заблокували активістів ЛГБТ-спільноти біля станції метро «Університет». Спочатку все було досить мирно. Тяжело зазнавати, що люди готові проявляти насилля просто тому, що інші люди немного інші. Хоча трансгендерність, транссексуальність вже давно не вважається болезнью в цивілізованому обществі. Поэтому очень важно действительно создавать видимость и показывать, что мы есть. Если не будет духовности в Украине, то Украина полностью развалится. А в это мы верим. И мы собрались по той причине, чтобы тут как-то завадить, чи спонукати, чи уговорити, чи переконати цих трансгендерів не робити цього. Потім націоналісти почали поводитися агресивніше. Геть Тарасів! Геть Тарасів! Почалася штовханина та бійка. Після цього нападники застосували сльозогінний газ, деякі активісти ЛГБТ-спільноти постраждали. Також націоналісти напали на канадського фоторепортера Майкла Колборна, а раніше кореспонденту одного з українських каналів Богдану Амінову плюнули в обличчя. А чому ви нас просите піти? Ми виконуємо свій журналістський обов'язок. Будь ласка, встаньте туди, щоб не провокувати. Потім, дай Боже, спокійно. А що це таке? Я не знаю. Я вас прошу, просто тому не провокувати. На цьому хода так і не розпочавшись, закінчилася. Поліція відкрила кримінальні впровадження за статтею хуліганство. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Посол Канади в Україні прокоментував напад на свого співвітчизника, журналіста Майкла Колборна. На своїй сторінці у Твіттері він наголосив, цитую, «Кримінальні дії ультраправих радикалів заслуговують на ефективну відповідь правоохоронців. Поліція має підтвердити свою прихильність захисту ЗМІ та правам людини».